І зараз вже готовий до ефіру репортаж нашого колеги Владислава Паліта про те, як розвивається ситуація з ПВК «Вагнер» у Росії. Війна була потрібна не для того, щоб повернути до нашого лона російських громадян, і не для того, щоб денацифікувати та демілітаризувати Україну. Вона нам була потрібна заради однієї зірки з додатковою вишивкою по периметру, щоб одній людині, психічно хворій, коли вона ляже в домовину, принесли на подушці цю зірку. Різке звернення в бік військово-політичного керівництва в Москві з боку очільника терористичної ПВК «Вагнер» Пригожина лунає вже не вперше. Та цього разу все дуже серйозно. За словами того таки Пригожина, конфлікт спровокувало Міноборони країни-агресора. Резерви ніхто не дає. Резервів ніхто не дає, жодного управління немає. Які раніше істерики, в яких начальник генштабу після стакану горілки кричить у слухавку, як баба базарна, як свиня, вимагаючи повернути території. Телефон треба повернути позиції. Обстріл табору угруповання ПВК «Вагнер», який нібито стався напередодні, став останньою краплею. Мовляв, своїх не бросаєм, а вбиваємо. Як повідомив сам Пригожин, удар було завдано з тилового боку. Тож він вирішив оголосити про початок маршу справедливості. Міністр оборони спеціально прибув до Ростова, щоб провести операцію зі знищення ПВК «Вагнер». Він використовував артилеристів і пілотів гелікоптерів у темну, щоб нас знищити. Це не військовий переворот, це марш справедливості. Нас 25 тисяч, і ми йдемо розбиратися, чому в країні відбувається такий безлад. Після цього вагнерівці почали рух у бік Росії, перетнувши державний кордон. Зі свого боку в Кремлі теж відреагували та в низках регіонів, зокрема в Москві й області, оголосили про запровадження режиму контртерористичної операції. В міста стягнули техніку, а також підняли по тривозі російський СОБР і Росгвардію. Водночас у соцмережах і телеграм-каналах ширяться відео колон техніки вагнерівців. До слова, низка ЗМІ навіть охрестили рух пригожинських бойовиків походом на Москву, а сам Пригожин закликав російських армійців переходити на його бік. Більшість військових нас підтримують. Надходять нові повідомлення. Дякую, хлопці, нарешті. Рух сил вагнерівців триває. Географія конфлікту невпинно розширяється. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».